Привіт усім! На часі новини від синоптиків. І з вами у студії прогнозу я, Тетяна Запаря. П'ятниця в нашій області буде спекотною, але місцями дощовою з підвищеним тиском атмосфери. З північними вітрами, що матимуть пориви подекуди до 12 метрів на секунду. У Дніпрі нічні та вечірні стовпчики термометрів зафіксують плюс 19, ввечері плюс 22, а вдень майже до 30 припікатиме. По обіді небо затягнуть хмари, які можуть принести короткочасні зливові дощі. Дощі ж повернуться в місто ще й пізнього вечора. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі нічні термометри зафіксують плюс 20. Ніч у цих містах буде ясна та без опадів, а от зранку почне трохи захмарювати і на пообіді може задощити. Температура в полудень обіцяна до плюс 29. Вітри з півночі можуть мати пориви до 10 метрів на секунду. Кривий Ріг та Жовті Води теж вночі будуть мати ясне зоряне небо та 15 теплих градусів на термометрах. А з обіду в ці міста прийдуть літні зливи. Термометри в обідню пору покажуть плюс 25. Вітряний та трохи хмарний день буде у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Тут ніч обіцяє плюс 16, а денні термометри зафіксують плюс 27. Дощитиме у цих краях ще зранку. Я ж бажаю вам легкого та продуктивного дня і бережіть одне одного. І до зустрічі завтра на 9-му. Па-па!